Всім привіт! В нашому асортименті є дві моделі паяльних станцій від виробника LUK – 852D+, та 852D+, Fan. І найчастіше питання щодо них – яка між ними різниця? Давайте розглянемо їх більш детально. За дизайном і розмірами блоки керування паяльних станцій однакові. Обидва виготовлені з металу. Паяльники візуально і за потужністю теж однакові. Розбирається паяльник досить легко, що важливо при обслуговуванні та заміні паяльних жал. Основна і суттєва відмінність у типі нагрівального елемента. В LUK 852D+, використовується керамічний нагрівальний елемент HACO, а в LUK 852D+, Fan – звичайний ніхромовий. У порівнянні з ніхромовим, керамічний характеризується тривалішим терміном служби, швидким нагріванням та має хорошу тепловіддачу. Але разом з цим він більш крихкий та дорожчий. Ніхром чи кераміка на практиці для дрібного ремонту електроніки не в режимі 8 годин на день, 5 днів на тиждень суттєвої різниці немає. Ще одна особливість паяльників LUK – нещільне прилягання нагрівального елемента до жала. В загальному зазор має бути, оскільки при нагріванні метал розширюється. Але при зазорі в 5 мм фактичне та задане значення температури може відрізнятись на 30-50 градусів. Цю проблему можна вирішити допрацюванням паяльника, але тоді втрачається гарантія. Наступна відмінність – тип термофена. В LUK 852D+, в якості нагнітача повітря використовується компресор, а в LUK 852D+, Fan – турбінний вентилятор. Компресор знаходиться в блоці керування паяльної станції та при роботі видає додатковий шум. Подача повітря відбувається по гнучкому шлангу. При роботі потрібно це враховувати, щоб ніде його не перетиснути. Турбінний вентилятор розміщений в ручці термофена та працює дуже тихо. Ще один момент – змінні насадки для термофена. До LUK 852D+, підходять стандартні насадки, які затискаються гвинтом. В LUK 852D+, Fan використовуються специфічні свої насадки, які затискаються спеціальним ключем. Керування паяльними станціями просте та інтуїтивно зрозуміле. Термофен та паяльник вмикаються окремими кнопками. За допомогою регулятора Air встановлюється інтенсивність повітряного потоку термофена. Heater встановлює температуру повітряного потоку. Solder – температуру паяльника. І тепер найцікавіше – тест за допомогою звичайної свічки для порівняння інтенсивності потоку повітря. Компресорної паяльної станції потік повітря м'якший, навіть при максимальному значенні. Цей момент дуже важливий, коли йдеться мова про випаювання дрібних елементів, які щільно розміщені один біля одного. Турбінний потік більш інтенсивний. При роботі відчуваються легкі вібрації в ручці термофена. Разом з цим вона має більш широке застосування. Наприклад, нею можна паяти бампери автомобілів. Короткий огляд на тему «А що всередині?». В LUK 852D+, Fan розміщені тільки трансформатор та плата керування. В LUK 852D+, додатково ще встановлений компресор. У зв'язку з цим LUK 852D+, важче на 1,4 кг. І найголовніше, якщо купуєте LUK 852D+, не забудьте викрутити транспортувальний гвинт перед користуванням. І загальне застереження – ніколи не залишайте паяльні станції LUK увімкненими в розетку без нагляду.